Сьогоднішній ранок разом з нами починають хлопці, які через любов до музики і саксофонного мистецтва рік тому утворили саксофонний квартет «Sax Kings». І ми продовжуємо з ними цікаву розмову. Ми трохи торкнулися історії саксофону. І я знаю, що раніше саксофон використовували тільки у воєнних оркестрах, так? Так, саме перше, де його використовували. Фактично, Адольф Сакс і шукав, от, я доповнюю, що Володя говорив, що він шукав якийсь такий мікс між кларнетом і трубою. Кларнет був трішки мало за силою звуку, а труба ніби була забагато. І він вирішив просто винайти щось от таку золоту середину. Так. Та, це потрібно було перш за все для військових оркестрів. А пізніше він його фактично, як то сказати, удосконалив це все. І далі він почав, популярність почала рости і в симфонічних оркестрах, і, як ми знаємо, в джазі. Я знаю, дуже багато композиторів звернули на нього увагу. І Чайковський, і Мусоргський, Равель, я знаю. Так, стали використовувати саме саксофон у своїх. І не ті, так, і різновиди. Там і сопрано, і альт, саксофон, і тенор. Слухайте, а скільки взагалі існує саксофонів? Різновидів? Вісім. А я в інтернеті читала, що сім. Перерахуйте. Сопранино – это самый маленький саксофон, вот форма похожа, как и сопрано, то, что Володя, но только чуть-чуть короче. Сопранино, сопрано, альт, тенор, баритон, бас, контрбас еще существует. І субконтрабас. І я доповню це все. Насправді експерименти щодо саксофонів, їх розмірів, набагато більше. Вони настільки, напевно, вони просто хочуть трішечки, як то кажуть, перешігалять по-російськи кларнет, бо в кларнеті їх 22 різновиди. А, там суперництво таке. Не знаю, можливо. Я просто був на конгресі 2006 році в Любляні, і там був виконавець на саксофоні сопріло. Тобто він взагалі такий маленький-маленький, от я не знаю, розмір там, не знаю, сантиметрів 40, я не знаю, як на ньому, фантастично, високий такий голос. Тобто експерименти продовжуються. І знову ж таки, були такі саксофони, що я просто, він був вищий мене, було дуже цікаво на ньому пограти. Дивно. Я знаю, що у вас у кожного, дуже вдала музична кар'єра, так? Хтось сольною кар'єрою займається, хтось грає в інших музичних колективах. От навіщо ви створили квартет? Займалися б собі сольною кар'єрою або грали б собі, як і грали. Чому виникла така ідея, така потреба, можливо, зібратися в чотирьох? Скажімо, якщо навчаєшся в консерваторії, то неможливо не бути солістом, тому що є також екзамени, є сесії, де... І амбіції, так? Хочеться про це заявити. Хочеться завжди бути найкраще. Без амбіцій неможливо. Звичайно. І просто ми неодноразово, скажімо, зустрічаємося, давно один одного знаємо. І вирішили, чому не спробувати? Тому що є репертуар, є хороші ноти для ансамблю, переклади. Чому б не спробувати себе в такому образі, скажімо, пограти разом? А складно у квартеті? Ось я знаю, коли вокалісти кажуть, що є таке поняття ансамблю. Можливо, у кожної людини є класний голос, чудовий просто. А разом або там в трьох, у чотирьох вони не звучать. Знаєте, нам, напевно, в цьому плані пощастило. Хоча я вважаю, я закінчував аспірантуру по камерному ансамблю, і я теж знаю, в ансамблі поварився досить. Ансамбль взагалі починається з відносин. Він починається не з того, як ми граємо, припустимо, а від того, як ми спілкуємося один одного. Ми в даному квартеті всі дуже різні, але так сталося, що ми якось ми доповнюємо один одного. І тому, тобто, фактично. Тобто ви дотримуєтесь принципу психологічної сумісності, так, як це називається? Придержуємося цього принципу, просто так складується само собою. Вам пощастило, так? Тобто в нас якось так є різні грані, якісь різні барви. І буває по-різному. Буває так, коли репетиційний процес буває не завжди, далеко не завжди все гладко. І ми бувають, такі конфлікти, але ми якось репетиція проходимо спокійно. Це нормально, творчий спорт. Так, тому таке воно цікаве життя. І тому я зараз пропоную подивитися нашу кіноафішу. Отож, шановні глядачі, ми разом подивимось кіноафішу, а потім повернемось до теми нашої розмови. Нагадую, гості нашої студії – саксофонічний квартет «Sax Kings». І ми продовжуємо нашу розмову.
Хлопці, я знаю, що ваш колектив існує тільки рік, але ви вже плідно попрацювали і у вас є дебютний альбом. Розкажіть про нього. Так, от я його покажу. За рік нашої праці ми просто вирішили, що наша творча праця не має так минути просто так. Ми записали один диск, це наш перший диск прем'єрний. Він в себе включає музику класичну, тобто ми так трішечки мікстанули. Це класика, п'яцоли трішки і популярна джазова класична музика. Просто знаєте, дивно, зазвичай просто саксофон асоціюється із джазом. Сразу, якщо кажеш там саксофон, джаз, ну одразу така паралель виникає. Це Америка, це вплив Америки. Так? Тому що звідти пішов джаз і він в свій час, тобто заборонявся у нас тут, а потім, коли це стало більш поширено і дозволено, то всі почали просто фанатіти. Ну не всі, але багато людей і слухали. І зараз відновлюється зацікавленість у джазі, дуже багато людей цікавляться блюзом, джазом, саме такими джазовими напрямками. Навіть якщо подивитися в Києві, дуже багато джазових, блюзових ресторанів відкривається, де можна почути живу музику. Ну що ж, настав час почути живу музику у нашій студії. Будь ласка. В ряду на вашому концерті дуже приємно. Справді, я вважаю, що вашому викладачеві не буде соромно за вас. Справді, я вам дуже вдячна. Я думаю, що наші глядачі отримали таке ж величезне задоволення. Ви знаєте, знову ж таки, у моєму друзі в інтернеті я прочитала, що з 30 вересня буде проходити у галереї «Мінус 4» виставка. Я навіть зачитаю «Вічність романтики». Ви там будете грати. Ви романтики взагалі? По ваших обличчях, я думаю, що ви ще не знаєте, що ви там будете грати. Мені здається, так, коли ти граєш на саксофоні, не бути романтиком. Це якось парадоксально. Ви вже обрали репертуар, що будете грати? Так, я думаю, що це знову ж таки буде, ми осягнемо трішечки від класики, через п'яцоло і до популярної джазової музики. Тобто, щоб показати різні, що можна грати різні стилі на саксофонах, це не тільки джаз, а це так само і класична музика дуже чудово і органічно звучить на саксофонах. Як то кажуть, не обирай собі кумира, але у кожного музиканта є все ж таки люди, на яких вони хочуть бути, ну не те, щоб схожими, яких, ну музика яких їм подобається, так? Є якісь такі уподобання музичні? Звичайно, є. Хто? Наприклад, мій кумир – це Клод Делянгл, це французький саксофоніст. Я просто схиляю свою голову перед його тембром звуку, перед його, не знаю, силою звуку і на те, наскільки він хороший музикант, скажімо, один із кращих в світі. Угу. Це мій кумир особисто. Ви розділяєте смаки з колегами? Так, я думаю, що, ну, я розділяю з ним, тому що це школа. Угу. Так як ми є, ну, представниками академічної школи, то це представник дуже, якби, високого рівня. Ви знаєте, ось як будь-який професіонал, там, або спортсмен, або музикант, людина постійно прагне вдосконалювати свою майстерність. Куди далі будуть ваші кроки направлені, не знаю, шлях життєвий, куди взагалі, вас заведе? У нас дуже багато ідей хороших, надіємося, що вони всі збудуться. Дуже хотілося обов'язково
зіграти на конкурсі, обов'язково там зайняти як мінімум першу премію. Я вам бажаю. От, обов'язково хотіли б записати новий диск, і чим побільше концертів, це для нас найбільше нагорода. Ну, звичайно. Ну, а тож я бажаю, щоб всі ваші мрії та сподівання справдилися, коли отримаєте першу премію, коли запишете новий альбом. Будь ласка, приходьте, поспілкуємося. Ми з радістю, завжди з радістю. Ну, а ми разом з гостями бажаємо усім без винятку гарного, легкого та радісного дня. Це програма «Ранок». Хай щастить!